Утім, побачити Томос можна лише сьогодні до вечора, потім його повезуть назад у Стамбул. На документі бракує підписів усіх членів синоду Вселенського патріархату. Він підписаний лише патріархом Варфоломієм, а через два дні у Константинопольському патріархаті відбудеться синод. На ньому документ мають завізувати решта патріархів. Після цього Томос назавжди повернеться в Україну.